Не все коту масляна. Або як коронавірус коригує наше культурне життя і чиїсь прибутки. Фестивалі, модні покази, книжкові ярмарки один за одним повідомляють про скасування. Першою жертвою COVID-19 став Венеціанський фестиваль. Він відбувся, але в урізаному форматі. Одна із модних столиць – Мілан, розташований в епіцентрі зараження в Італії, тож модні будинки свої презентації вирішили проводити онлайн. Прада поки що вагається. Травневе фешн-шоу в Японії не скасували, але перенесли. А от Гуччі від показу в Сан-Франциско відмовляється. До нього ще 2 місяці, але готуватися і врешті не поїхати – це витратно. Скасували також книжковий ярмарок у Лейпцигу. Вперше за 70 років існування – книжковий салон у Парижі. На нього мала вдруге в історії поїхати Україна. Болонський книжковий форум поки що обережно перенесли. З березня на травень. Із кінофестивалів 2020 року поки що пронесло Берлінале. Він закінчився 1 березня і пожертвував лише активністю китайських кінокомпаній. Натомість у Каннах буде порожньо. Фестиваль серіалів у квітні скасували. Якщо епідемія вщухне, то його проведуть у жовтні.